Друзі, давайте ми не будемо самі себе дурити. Якби не було оцей самий сценарій, який сьогодні розігрується в Луганську, в Донецьку, до того реалізований в Криму, то ми взагалі могли б хоч про щось тоді говорити. Це очевидно. Не пройшло і місяця, і ця ж сама технологія. Захоплення, ми вимагаємо референдуму, відділення. Слухайте, давайте не порівнювати грішне з праведним. На Майдані, до речі, Майдан був по всій Україні, не тільки на Західній Україні. Це теж важливий момент. Захоплення адміністративних будівель. Захоплення було, так. Так от, абсолютно правильно було захоплення. Ні одне, ні одна область, ні Західної, ні Центральної України, ні в Києві, ні у Львові не заявляла, що ми хочемо відділитися від України, і не кричала іноземну державу, не закликала вводити війська. Це другий момент. Третій момент. Слухайте, якби в Донецьку і Луганську стояли сотні тисяч людей, тоді би ми могли говорити про народне повстання. Там, в кращому разі, говорять про сотні, ну максимум кілька тисяч. Із яких, давайте теж називати речі своїми іменами, значна частина людей, звезених з Росії. І це доведені факти. Є фотографії, коли людей ідентифікують, що це люди з Росії. До речі, серед них є московські, з Москви там якісь представники російських нацистських організацій, якісь російські скінхеди і так далі, тому подібне. Ці всі лізуть зараз в Україну для того, щоб дестабілізувати цю ситуацію. І останнє, давайте ми чітко говорити. Майдан стояв за те, щоб в Україні змінилася влада злочинна, яка вбивала своїх громадян. А тут мова йде про те, що є жменька людей, яка хоче розірвати нашу країну навпіл. І це абсолютно протилежні речі. Не можна виступати проти влади. Можна і треба критикувати, вимагати. Але не можна ставити питання про відділення і закликати іноземну. Сьогодні Росія окупувала частину території України. Це правда, суттєві відмінності. Російські прапори – це є посібник окупанта.